Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини, в студії працює ведуча Ірина Терлюк. У Зборівському районі о 9:20 зіткнулися два автомобілі – «Фіат Дукато» та «ЗАЗ». На цих фото ви бачите аварію. Від удару водій «ЗАЗу» загинув на місці події, а кермувальника та пасажира з іншого авто госпіталізували. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють причину аварії, каже Сергій Крета. І наразі кореспонденти новин намагаються дізнатися, у якому стані травмовані. Автобус «Еталону», який о 5:15 потрапив у ДТП. При в'їзді з Чорткова перевозив працівників заводу «Себортнеце Україна», який знаходився у місті. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зіткнення трапилося з автомобілем «Фольксваген Т4». За попередньою інформацією, бус «Фольксвагена» занесло на слизькій дорозі, і він виїхав на зустрічну смугу. В момент аварії в «Еталоні» перебувало близько 20 людей, розповів Сергій Крета. Головний лікар Чортківської районної лікарні Роман Чортківський повідомив, що 5 людям медики надали амбулаторне лікування, їх відпустили додому. Як повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Сорочак, бригаду медиків викликали на дорогу Чортків-Білобожниця о 5:25. У Чортківську районну лікарню лікарі швидкої доставили трьох жінок віком 45, 34 і 33 роки і двох чоловіків віком 25 і 26 років. За словами Сергія Крети, у бусі «Фольксвагена» знаходився лише водій, він не травмувався. Два спалахи кору серед дітей зафіксували у загальноосвітніх школах сіл Вишгородок Лановецького району і Бедриківці Заліщицького району. Про це повідомила епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павеліва. В кожній зі шкіл захворіло по 8 дітей, каже Марія Павеліва. Все це є діти, відповідно. Ну, вікова категорія – це є від 12 до 16 років. В Заліщицькому районі всі хворі є госпіталізовані в інфекційне відділення, в Ланівецькому районі один хворий госпіталізований, інші перебувають на амбулаторному лікуванні. Питання стосовно обмежувальних заходів безпосередньо в даному колективі чи в тих колективах, де реєструються спалахи, можуть вирішувати безпосередньо керівники закладів освіти на місцях. У Тернопільському еколого-натуралістичному центрі, що на вулиці Миколинецькій, розпочалася виставка-конкурс під назвою «Замість ялинки – зимовий букет». Представили 100 робіт дітей з усіх районів області. Виставка відбувається у трьох номінаціях – новорічна композиція у стилі флористики, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика, а також дідух – різдвяний дух. Захід триватиме до 14 грудня, про це нам повідомила заступник директора Тернопільського еколого-натуралістичного центру Надія Сворінь. Це майстерня Святого Миколая. Вона виготовлена з пластикових пляшок, яєчних решіток, пінопласту та фольги. Вона може бути протягом цілого року. Може слугувати як нічник або купілочка. Я ходжу на різні гуртки, і мене дуже зацікавило, як різні діти роблять всякі фігурки. Я вирішила, що буде приємно мені зробити таку гарну фігурку і прийняти участь в цьому конкурсі. Більше про виставку-конкурс дивіться у наступному випуску о 17:00. Сьогодні о 15:15 в Австрії у Хохвільцині в перший день другого етапу Кубка світу з біатлону виступатимуть тернополянки Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вони змагатимуться у спринтерській гонці на дистанції 7,5 кілометрів. Про це повідомив тренер з біатлону Тернопільської федерації Олег Бунт. Пряма трансляція з Хохвільцина Австрії розпочнеться о 15:15 на UA-біатлон. Зазначу, Кубок світу з біатлону розпочався 2 грудня. В одиночній змішаній естафеті Анастасія Меркушина і Артем Тищенко посіли третє місце. Також 2 грудня у змішаній естафеті в Олени Підгрушної було 7-е місце. 6 грудня в індивідуальній гонці серед жінок Олена Підгрушна 14-та, Анастасія Меркушина 16-та. У спринтерській гонці 7 грудня Дмитро Підручний був 58-м. 8 грудня у спринтерській гонці в Олени Підгрушної 7-е місце. 9 грудня відбулася гонка переслідування, під час якої виступив Дмитро Підручний. Він фінішував 40-м, Олена Підгрушна була 27-ю і Анастасія Меркушина – 37-ю, повідомив Олег Бунт.
Сьогодні у Тернополі з 17 до 19 години проводитимуть реєстрацію учасників відкритого особисто-командного чемпіонату України серед науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів з більярду «Триборство Кубок Тарновецького». Про це повідомив директор розвитку більярдного спорту вищих навчальних закладів України Олександр Безносюк. Змагання відбуватимуться у більярдному клубі «Абриколь». Участь візьмуть 32 спортсменів із 16 навчальних закладів. Серед них учасники із-за кордону, повідомив Олександр Безносюк. За його словами, сьогодні проведуть реєстрацію, а відкриття буде завтра о 9-й годині. Зазначу, Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують, дворазовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду і заслужений майстер спорту. У 2012 році він передав виграний на чемпіонаті світу кубок Асоціації більярду Київського національного університету імені Шевченка. З тих пір проводять змагання. З 2017 року статус кубку зріс. У цьому році це відкритий чемпіонат України. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й, або ж переглядайте новини на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.